Тим часом прикарпатські волонтери і загалом небайдужі люди продовжують надавати всебічну підтримку героям, які відстоюють цілісність і незалежність рідної держави. Про невтомні будні наших краян, які роблять усе можливе, аби підтримати українських військовослужбовців у важкий для них час, репортажі наших кореспондентів із Калуського та Рожнятівського районів. Завдяки діяльності волонтерів, тисячі українських військових отримують реальну допомогу на передовій. Калузькі волонтери Союзу Українок працюють у цьому напрямку уже віддавна. Проте тут здебільшого дівчата, і незважаючи на їх тендітну статуру, вони роблять неабияку роботу, подекуди непосильну навіть для чоловіків. А все тому, що працюють самовіддано і з любов'ю у серці. У волонтерському пункті допомоги бійцям АТО Союзу Українок згуртувалися молоді люди, здебільшого дівчата. Щоправда, є серед них і представники сильної статі. Вони ж відомі учасники театру «Любарт». Із задоволенням йдуть сюди, до свого керівника Любові Липовської, бо відчувають себе тут потрібними. А головне, мають можливість скерувати свою активність у русло допомоги нашим хлопцям на сході країни. З 1 жовтня цього року пункт працює самостійно, і головне у їх роботі – пакунки з допомогою ціленаправлено потрапляють до адресатів на передову, навіть іменні. З 1 жовтня Союз Українок проводить самостійну діяльність і самостійно почав відправляти машини на схід. На даний момент це у нас вже третя передача. Перша передача була 1 листопада. Ми дуже дякуємо нашим волонтерам-водіям, тому що Союз Українок – це не лише дівчата і жінки, це ще й у нас тепер сильний чоловіча стать. Вони їдуть на саму передову, вони їдуть туди, куди не доїжджає майже ніхто. Теплі речі, продукти в основному швидкого приготування – основне, чого потребують військові на передовій. І калушани, відгукуються, приносять щоденно, з доброї волі. Пані Наталія, калушанка, каже, лише згадую про них, відразу сльози на очі навертаються. Дай Боже здоров'я нашим хлопцям і перемоги. Молимось за них. Сюди прийшла, тому що знаю, багато з ними тут приймають цю допомогу. І знаю, що ця допомога дійсно попаде нашим хлопцям. Ну і, знаєте, важко говорити, всі ми за них молимося. Щиро подяку усім волонтерам Союзу Українок, особливо пані Любові Липовській, висловлює мати бійця калушанина 80-ї аеромобільної бригади Ігоря Марія Паливода. Адже саме завдяки союзянкам хлопець та його побратими отримали довгоочікуваний тепловізор. Мрія матері збулася, зазначає Марія Васильівна. Тут були старіші наші Союз Україночки, які мене гарно прийняли, особливо Люба Липовська, яка мене, кажуть, як обігріла, кажу, розрадила, бо я, кажу, була у відчаї, бо не могла того зробити, що хлопцям того було треба. І вона тут з липня місяця почалася ця волонтерська робота. Повертаємося із цього волонтерського пункту. Якось так добре стає на душі, що є у нас така молодь, а значить сильна майбутнім нація. І тому непереможна. В даний час ми сушимо це капуста, морку, ну всі, цибулю, чеснок, всі овочі ми сушимо. А це ми взяли для пробу, спеціально попробувати грибову юшку. Таку, як ми пакуємо хлопцям, ми поставили тут баняк, яка вона на смак, хочемо знати. Вже три тижні кипить робота у духовній світлиці селища Брошнєва Сада. Тут сушать овочі. За цей час виготовлено майже 500 наборів сухих супів. Почищено і нарізано близько 30 мішків капусти. Більше 25 моркви стільки з червоного буряка. Такі заготівлі вже неодноразово були відправлені бійцям АТО. Хлопці задоволені та просять ще. Зізнається активістка духовної світлиці Ірина Кузьміна. Кожен такий пакетик сухих овочів розраховано на 5 літрів води, а це 10 порцій. Пані Ірина каже, бажаючих заготовляти такі набори дуже багато. Кожен прагне допомогти нашим воякам, які там на передовій. У нас багато приєдналося, сушінням приєдналося, як приєдналося тою чисткою овочів. У мене навіть такі старенькі пенсіонери сиділи вдома в літній кухні, чистили морку, буряк, терли на терці, передавали. Громадська організація, яка діє при духовній світлиці, згуртовано працює ще від початку Майдану, розповідає підприємець, пенсіонер-інвалід Володимир Савчук. Каже, як і тоді, так і тепер допомагають усі – і влада, і підприємці, і прості люди. Тож спільними зусиллями виготовлено та відправлено в зону АТО більше 50 пічок, 8 з яких працюють на переробці масла та солярки. Зараз закуплено матеріали для плетіння захисних сіток. Їх виготовлятимуть діти в школі та ліцеї. Зараз ми закупили сітку, будемо плести ці масхалатні такі сітки для танків, для бронетранспортерів. Вже є виготовлені рамки, в школі будуть працювати діти і в училищі будуть працювати і виготовляти ці масхалатні сітки. На Рожнятівщині в кожному населеному пункті люди приносять теплі речі, верхній одяг, харчі та передають слова вдячності.
Ми упаковуємо теплі речі, продукти для військових, які зараз в АТО, і основне, щоб вони повернулися живі і здорові. Тобі додають все. Теплий одяг, харчі, тушонка, сало, сипучі, крупи, все, що хто може, все той дає. І ми таку акцію будемо продовжувати ще довго. Доки буде можливість, доки буде йти та війна, доти будемо продовжувати таку акцію. Допомога воякам АТО була ініційована Рожнятівською владою ще від початку бойових дій на сході України. Селищним і сільським радам було запропоновано організувати збір потрібних речей для військових. На даний час солдати потребують теплого одягу. Рожнятівський район долучається таким способом, що десь звернулися районна рада і райдержадміністрація спільно до сільських і селищних голів, щоб голови організували таку організацію збору потрібних речей для наших військовослужбовців по кожному населеному пункту. Сьогодні якраз такий бус вантажимо, завантажуємо бус і ціленапрямлено іменником фактично веземо від Рожнятівського району для військовослужбовців туди на схід України. Я прошу всіх рожнятівців, всіх українців, небайдужих долучитись до цієї акції, будь-якими, чим ви можете. Вони будуть раді, навіть тим багато хлопців дзвонять про те, що навіть ті діти-інваліди, у нас є будинок в Перегінську, передали листи, я передав безпосередньо, вони були дуже раді, що діти-інваліди направили їм листи в підтримку на цей. Це для них велика підтримка і велика радість, про них, що навіть це увага та, що ми про них не забуваємо, це для них величезна користь. Навіть вони дуже патріотично настроєні, ці хлопці, особливо добровольці, вони дуже чекають на цю підтримку. Тож зібрані речі та продукти харчування за завантажено в автівки і відправлено на схід воякам АТО з єдиною умовою – повернутися живими додому.